Україна, і ми сьогодні відзначаємо 197-му річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тому сьогодні об 11-й годині після апаратної наради, хто бажає приєднатися до міської делегації, покласти квіти до пам'ятного знаку Тараса Григоровича Шевченка, запрошуємо. А взагалі творчий вечір з нагоди Шевченківських днів відбудеться завтра в муніципальному театрі о 16-й годині. І має він таку поетичну назву, здавалося, одне лише слово. Тому запрошуємо завтра на цей святковий захід. Ну, а якщо говорити про проблеми, то ми знаємо, що, на жаль, не зовсім приємна така ситуація з відвідуванням загальноосвітніх навчальних закладів. Зараз у нас один загальноосвітній навчальний заклад знаходиться на карантині, це загальноосвітня школа номер 3. Але, на жаль, і інша школа, це ЗОШ номер 8, сьогодні ось передали, серйозно перевищили під поріг, вже більше 34%. Тому чекаємо припису санітарно-епідеміологічної станції. Чи дозволять вони далі продовжувати навчання у цій школі, чи, можливо, також прийдеться закрити її на карантин. Ну і по інших навчальних закладах також в цьому плані не найкраща ситуація, але поріг трошки у нас є нижче.